Люди, жінки, діти, студенти, молодь по 20 років. Ви куди ви здорові прийшли? Да. Вам не по стільки років. Вони ще життя попередили. Зараз у нас здається така велика. Зараз я сам беседую з начальником бету. Были. Я не знаю, что это. Іде багато, декілька тисяч. Що, дивіться? Діма, знаєш, як включати серію PlayStation? Ну, говориш, що в мене робота десь. Ну, що там робота? Мене оставить. Подожди, я б мене раз на серію PlayStation, покажи. От, смотри, я включаю. Я пробираю. Это красные глаза, наверное. А? Это красные глаза. Я делаю. Вибачте. Здається, все серйозно. Ваших дітей так. Ты не хочешь, чтобы мы работали на нашем отряде, чтобы мы работали на этом фонде! Чтобы мы работали на этом фонде!
Ну, за давайку, я тогда напрягу. Вже збираються дубинками, палками всякими дерев'яними, а беркутниками їх було. Дуже багато. Тут вже не тільки київські, а з усієї країни приїхали. І схоже, їх тут оточили з усіх сторін.